Шановні колеги, готові реєструватись? Прошу реєструватись. В залі зареєстровано 217 народних депутатів України. Пленарне засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні колеги, хвилинку уваги. Сьогодні ми відзначаємо і вшановуємо пам'ять всіх кримських татар, які були депортовані з Кримського півострову. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув під час цих трагічних подій для української держави і для української історії. Прошу сідати. Шановні колеги, відповідно до статті 25 Регламенту Верховної Ради України у вівторок ми маємо до 30 хвилин на виступи депутатських фракцій та груп з внесенням пропозицій, оголошенням заяв та повідомлень. Але перед цим я хотів би привітати Наталію Юріївну Королевську, в неї сьогодні день народження. Бажаю вам успіхів, всього найкращого і ще раз зі святом. Будь ласка, запишіться на виступи від депутатських фракцій та груп. Слово надається народному депутату Осадчуку Андрію Петровичу, фракція політичної партії «Голос». Шановні колеги, сьогодні День пам'яті жертв депортації, геноциду кримськотатарського народу. Якщо є бажання підтримати, будь ласка, виходьте до трибуни. 77 років тому влада Радянського Союзу депортувала з Криму 200 тисяч кримських татар. Ми знаємо, що таке втратити все. Та майже 50 років боротися за повернення додому в Крим. Сьогодні ми вимушені знову боротися з окупантом на нашій землі. Але цього разу ми, кримські татари, в цій боротьбі не самі. Сьогодні поруч зі мною біля трибуни мої колеги, разом з якими ми щоденно працюємо над тим, щоб окупант залишив наші землі. Україна створила Кримську платформу та працює над захистом прав кримських татар. Ми розробили пакет законопроєктів «Кримська платформа», які потрібні для деокупації і реінтеграції Криму. Сьогодні ми, як ніколи, єдині в нашій спільній боротьбі за Крим. І правда за нами. Хочу запросити до слова лідера кримськотатарського народу, народного депутата Мустафа Гаджимілєва. Шановний Голово, шановні народні депутати, 77 років тому, в цей день, 18 травня 1944 року, почалась депортація корінного народу Криму з їх історичної батьківщини Кримського півострова. Депортовано було не лише все цивільне населення. Розправились так, як більш як 10 тисячами
кримських татар солдатами і офіцерами, які були зняті з фронту, роззброєні і відправлені в так звані табори трудової армії, де більшість з них також загибла, вони були просто вбиті. Спорожнілий полуостров в наступні роки почав інтенсивно заселятися переселенцями з Російської Федерації. Злочин радянського режиму, що спричинив загибель понад 46% кримських татар, було справедливо кваліфіковано постановою Верховної Ради України від 12 листопада 2015 року як злочайший злочин, геноцид кримськотатарського народу. Для виправдання цього злочину і для обґрунтування депортації в ті роки ще 13 етносів і народів Криму, Північного Кавказу і німців Поволжя був придуманий міф о їх нелояльності совєтському режиму. Головною же метою, як про це відкрито писали пізніше навіть в пресі післявоєнного Криму, було бажання радянської компартії зробити Крим в стратегічних і військових цілях суто російською областю. Ця трагічна дата до сьогоднішнього дня, може бути, дещо втратила б свою гостроту, адже пройшло все ж таки більш 3/4 століття, але події останніх 7 років. Дайте, будь ласка, 3 хвилини за рахунок Федини Софії Романівни для того, щоб завершити. 3 хвилини за рахунок наступного виступу. Дякую. Але події останніх 7 років свідчать про те, що російські правителі ні на йоту не змінили своє ставлення до народів, які не мають намір миритися з їх диктатом, з їх прагненням притворити як свій народ, так і народи захоплених територій покірливих холопів. Більш півстоліття кримськотатарський народ вів ненасильницьку боротьбу з радянським режимом за право повернення на свою батьківщину і відновлення ліквідованої після депортації автономії. Безпрецедентний для радянського періоду масовий національний рух кримських татар став потужним крилом загальнодемократичного дисидентського руху в РСФСР проти тоталітаризму і демократизації України. Сотні людей пройшли через радянські тюрми, табори і спецлічебниці. Повернення на свою батьківщину стало можливим тільки в останні роки радянської перебудови і особливо після розпаду Радянського Союзу і проголошення незалежності України. І ось знову російська окупація, знову репресії, примус корінних жителів до виїзду зі своєї батьківщини, знову масове заселення півострова переселенцями з сучасної Росії і знову терористичний режим, який за багатьма своїми параметрами схожий з радянським режимом найжорстокіші її періоди. Я абсолютно впевнений в тому, що рано чи пізно окупант буде вигнаний з нашої території, і руки, протягнуті на суверенітет і цілісність України, будуть зламані. Але як скоро це станеться, залежить від багатьох чинників. І в першу чергу від рішучості самої України і її вищого представницького законодавчого органу Верховної Ради. Я дуже сподіваюся, що всі законопроекти, спрямовані на деокупацію територій та визначення їх статусу після деокупації, на зміцнення обороноздатності України, а також на відновлення законних прав корінних народів Криму, які найближчим часом будуть подані на розгляд, будуть підтримані нашим парламентом. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Слово надається народному депутату Таруті Сергію Олексійовичу, фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Будь ласка, Юлія Володимирівна Тимошенко. Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». В першу чергу від імені партії «Батьківщина» я хочу в цей день висловити солідарність з кримсько-татарським народом і сказати про те, що тимчасово окупований Крим
абсолютно точно тимчасово окупований. Крим буде повернутий в Україну, і ніхто із українців не може жити спокійно, поки ми не побачимо Крим і Донбас в складі України. Но в той же час я сьогодні хочу говорити про інші речі, які пов'язані з тим, що вже на території України є загроза того, що українці будуть відчувати себе не у себе вдома. Я хочу говорити про те, що всіми соціальними, економічними рішеннями, які приймаються останні роки, українці виштовхуються з своєї землі. Ми що з вами не знаємо, що сотнями тисяч українців виїжджають з України не тому, що вони не люблять свою батьківщину, а тому, що створені неймовірно неможливі умови для життя. Немає умов для роботи. І все, що робиться, робиться для того, щоб мінімізувати українців на своїй власній землі. А зараз ще і приймається ціла низка законів про продаж сільськогосподарської землі. Дорогі мої, якщо ви подивитеся на законодавство інших країн, на традиції і порядки, ви побачите, що в жодній країні світу, підкреслюю, в жодній країні світу немає вільного ринку продажу сільськогосподарської землі. Все зарегламентовано так, щоб тільки власний фермер міг мати можливість жити і працювати на своїй сільськогосподарській землі. Те, що відбувається в Україні зараз, і те, що з 1 липня стартує просто божевілля з розпродажем сільськогосподарської землі, а це 72% території України, ми теж на межі того, щоб українці, по суті, залишились без своєї землі. І можу сказати, що на 22 травня на 12:00 в 30 кілометрах від Києва разом майже всі аграрні асоціації, профспілки, так само і представники промисловців і підприємців збираються проводити велику ініціативну групу. Більше 17 тисяч людей зареєстровано в ініціативній групі для того, щоб розпочати всеукраїнський референдум проти продажу сільськогосподарської землі. Більше того, соціологічні опитування показують, що 77% людей хочуть такого референдуму. Ми з людьми, ми за Україну і за те, щоб українці були на своїй землі. Слава Україні! Бондар, будь ласка, депутатська група «За майбутнє». Віктор Іванович, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Цей тиждень проходить під знаком начебто ключове питання зміна деяких міністрів в уряді України. І це владою подається як велике досягнення, що вони приймають рішення, когось міняють на когось. А насправді нічого не відбувається, бо зміна міністрів не міняє по суті ніякої ситуації в країні і не міняє ситуації в уряді. І вона нам не дає відповіді, що уряд взагалі планує робити. Поки що ми побачили, що сам уряд за останній рік роботи практично провалив все, що тільки можливо. Ми побачили антисоціальну політику, і вона виражається